25-та річниця високомобільних десантних військ Збройних сил України. У Дніпрі урочисто привітали десантників із професійним святом та вшанували пам'ять загиблих бійців. 2 серпня – це День високомобільних десантних військ Збройних сил України. Саме в цей день у 1930 році було вперше десантовано 12 парашутистів для виконання військового завдання. Відтоді і до сьогодні десантники – наймобільніші із військових. Вони спеціалізуються на виконанні завдань у тилу противника. Дніпро є одним із міст із власною бригадою 25-ї, розташованою у Гвардійському. Воїни бригади беруть активну участь у бойових діях. Станом на 20 жовтня 2016 року війна забрала 134 бійця підрозділу, частину з них під Луганськом під час посадки літака Іл-76 в аеропорту. Тоді 40 бійців та 9 членів екіпажу були збиті снарядом терористів. Сьогодні їхню пам'ять вшанували побратими та містяни. Тех, кого крестило небо, он в душе всегда будет отличаться от тех, кто никогда не был в стропах. Поэтому и праздник отдельный. Но праздник непростой. Все, кто служил в десантных войсках, они испытали на себе очень много. Так скажем, все тяготы и лишения воинской службы эти люди испили сполна. Праздник, в котором мы помним всех, кто с нами был в эти нелегкие годы службы. Слова меня пишешь. Долго ждали этого дня, 2 августа. Провести этот праздник с семьей, с детьми, со своими. Увидеть товарищей своих, которых долго не видел. Вот, а дослужился тоже. Без купання у фонтанах, але із вражаючим шоу. Як ми вже зазначили, високомобільним повітряним військам України 25 років. Головна дислокація ВДВ у Дніпропетровській області – селище Гвардійське. Там, у місці розташування славетної 25-ї повітряно-десантної бригади, 2 серпня можна було зустріти будь-кого – від батьків і дітей військових до вищого керівництва української армії. Буквально кілька місяців тому назад, півтора місяця, пройшла заміна підрозділів і частини високомобільних десантних військ, які виконували завдання в зоні антитерористичної операції. В районі Горлівки, в районі Донецького аеропорту. Піски, це Опитне, Водяне, це якраз ті місця, де приймали участь високомобільних десантних військ останнім часом. При виконанні завдань 2017 року мінімальні були бойові втрати серед підрозділів військово-мобільних десантних військ. Це пояснюється і зрішим рівнем їхньої професійної підготовки, ну і відповідно, скажімо, покращенням і поліпшенням і системи управління, яка стала більш ефективною і більш успішною, дозволяла здійснювати ефективне управління. Тому і це якраз пов'язується з мінімальними втратами серед військовослужбовців, в тому числі і високомобільних десантних військ. Крилаті піхотинці вшанували пам'ять загиблих побратимів. За 3 роки війни на сході України 25-та бригада втратила 267 бійців. У той же час командування цього роду військ зазначає, ВДВ суттєво змінилися за останній час. Особовий склад отримав бойовий досвід. Оновилося оснащення та озброєння. 21 десантник отримав звання Героя України. Нині 25-та бригада перебуває поза зоною проведення АТО. Час не гають, навчаються і активно тренуються. 25-та окрема Дніпропетровська повітряно-десантна бригада веде історію від Другої світової війни. Її вихованці відзначилися у миротворчих операціях в Югославії, Іраку, С'єра-Леоне, Ліберії та Косово. Географія війни на Донбасі, Краматорськ, Дебальцеве, Луганський аеропорт, Шахтарськ, Авдіївка тощо. У січні 15-го року у бою під населеним пунктом Спартак Ясинуватського району Донецької області загинув наш колега Олександр Черніков. У червні того ж року його нагородили орденом «За мужність» посмертно, а в нашому місті його іменем назвали вулицю. Воїни-десантники з самих перших днів війни показали, що вони здатні виконувати любі завдання, які визначені старшим начальником, і успішно їх виконувати. Так, війна, вона, можна програти бой, але треба вигравати війну. Тому є і певні моменти, які нам не вдалося виконати саме в бою безпосередньо. Бо я враховую так, що втрата любого солдата – це вже не що, це неуспішно виконане завдання.
Ну, це моя точка зору, це моє суб'єктивне бачення. Але, на жаль, нас так було. Ми і втрачали своїх хлопців, але ціною життя військовослужбовців все одно, що перемагали, готові перемагати і будемо перемагати подальше. Утім, 2 серпня не лише сумували, а й святкували. Ювілей високомобільних повітряних військ у Гвардійському перетворили на такий собі день відкритих дверей. Показали все краще. Різні види озброєння, вправи з рукопашу, виставку бойової техніки та, звісно, десантування. Захоплення воєнних документів та особового складу. Спеціальні навички, які дозволяють ефективно працювати з полем бою, вміло застосовувати зброю та прийоми рукопашного бою, виконувати завдання в екстремальних ситуаціях, надавати медичну допомогу пораненим і постраждалим та контролювати будь-яку нештатну бойову ситуацію.